OMTV.UA про головне. Помощь. Пообещали новый польский премьер Дональд Туск. Он заявил, что поможет Украине с закупками оружия в Польше. В Україні продовжується створення власної лінії оборони завдовжки понад 1000 кілометрів. Росії нужно научиться работать. Нині вже створені нові бетонні укріплення, бетонні траншеї та підземні командні центри. Там обладнуються міні-поля та створюється тришарова система окопів. Особливо яскраво це видно в районі Лимана та Авдіївки, а також в районі Куп'янська. Перед українським командуванням стоїть завдання не лише побудувати жорстку лінію оборони, але й зробити її гнучкою для подальшої наступальної операції. Влада їхня – це відтворення їхнього мислення. Будьмо щирі, більшість населення Московії тішиться за ту війну. Єдина проблема, що вона трошки не успішна для них. Але якщо б вона була успішна, нічого б не ставалося. Вони би тішилися далі, що в нас гинуть діти, гинуть люди, нас бомблять. Для них це є нормально. Там вже якісь проблематики соціальні. Це як в тому анекдоті московському. Каже, тато, горілка в нас в Москві тепер буде коштувати 1000 рублів. Тому що будемо, ти будеш менше пити? Ні, діти, ви будете менше їсти. Вони такі є. Вони точно такі, як їхній Путін. Тому не тішмо себе, що вони вийдуть на протести. Єдиний варіант, те, що зараз може статися, це національні коливання, колихання в національних суб'єктах. Те, що зараз ми можемо побачити на далеких там просторах Московії. Можливо, там станеться, що ось так буде, що національні якісь автономії захочуть від'єднуватися і показати свою незалежність. Все решта, все підконтрольно і все решта сприймається населенням ті дії, які проводить їхня влада. Вони точно так само відповідальні за свою владу. Вони її обирали, вони її підтримують і 2 роки не виходять на протести. І не вийдуть на протести. Знаєте, я сьогодні читала цікаві матеріали західних аналітиків, візіонерів, так би мовити. І вони сходяться до того, що за ці роки відбулася дегуманізація російського суспільства. Що вони тішаться від того, що помирають їхні сусіди, що їх вбивають і так далі. І для цього Путін придумав виправдання, що ми тут нацисти в Україні. Якщо це розуміють на Заході, які ризики вони бачать в майбутньому, як ви вважаєте? Ну, Захід, як і кожна країна, думає перш за все про свої національні інтереси. Все решта є вторинне. Отже, Україна є до потреби як бар'єр, який не пустить незрозумілого на голову хворого, з яким неможливо домовитися, який не розуміє цивілізованих взаємин, навіть грошових взаємин, який поставив собі якусь ідею відновлення могутності колишнього Радянського Союзу. Тому нашим західним партнерам ми є дуже до потреби. Єдине, що вони не дуже хочуть допомагати грошима, бо це б'є по політичному рейтингу. Ну, розуміємо, що гроші до України – це значить зменшення соціальних стандартів, які є в достатньо заможній Західній Європі, скажімо так, чи в Сполучених Штатах Америки. Це завжди проблема. Чому я маю віддавати свої гроші кудись там далеко, яка там Україна, що мені тут, а в мене тут, от, розумієте, податки трошки збільшуються. Тобто в них свої проблеми, вони виходять з того, але ми вже виходимо, що на другому році війни, повномасштабної війни, вони вже це розуміють, що легше, дешевше, отак, дешевше, давати нам гроші, озброювати нас, ніж давати своїх солдатів, своїх громадян на війну з московитами. Оце вони вже зрозуміли. Знаєте, глибоко, вони це, можливо, і зрозуміли, але запізненням розуміють і говорять, що Європа має готуватися до війни з Росією, можливо, через 5 або й 10 років. І НАТО проведе наймасштабніші навчання з часів Холодної війни. У мене питання, навіщо готуватися до війни через 5 і 10 років, якщо можна зараз вирішити проблему? Можете пояснити? З огляду на багато факторів. Отже, не всі переконані в нашій перемозі. Будьмо щирі.
не всі європейські, особливо європейські, наші партнери впевнені, що ми переможемо. Я вже не говорю про таких, ну, відчайдухів, які повністю на підтримці там чи Угорщина, чи Словаччина, нове їхнє і старе керівництво, яке чітко проводить промосковську лінію. Звісна річ, вони багато років жили, співпрацювали, заробляли з Москви величезні гроші. Згадайте «Північний потік-2», який діяв і вже після 2014 року. І як вони його будували, і як обманювали нас. І як закрили очі на те, що в нас забрали силовий спосіб Крим. Тобто вони нормально жили з тим клятим диктатором, але вони з ним заробляли гроші. Тому дивуватися, що вони там важко до них доходить, ну це звісно, що важко доходить. Ну як вам капає в кишеню прибуток, а тут раз вам треба від цього відмовитись. Заради демократичних принципів, що вище, демократичні принципи чи національні інтереси? Національні інтереси вище. Ну от щодо національних інтересів, мені здається, що в Європі зараз така дуже тривожна ситуація. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається в Польщі, які там акції протесту і стосовно України, хоча вимоги ставляться, на які Україна не впливає. Тобто це внутрішньо-польські питання, внутрішньо-румунські питання вирішуються через блокування кордону з Україною. Ну це дивна ситуація. Ну і в Німеччині. Пані Ларисо, не дивна, не дивна. Уявіть собі ситуацію. Український чорнозем. Порівняйте якість ґрунтів України і Східної чи Західної Європи. Від Португалії до Нідерландів чи до Польщі. Отже, вони давно порахували, що якість і ціна сільськогосподарської продукції, якщо Україна війде до Європейської унії, вона повністю знівелює сільське господарство Західної Європи, яке є дотаційне. Вони це прекрасно знають. Технології сільськогосподарського виробництва, західні технології, які на їхніх дуже збіднілих ґрунтах дають неймовірні хороші результати, якщо цю технологію на наші ґрунти, крапка, всі фермерські господарства будуть збанкрутілі. Вони це знають. Тому війна, не війна, вони думають про власну кишеню. Тому так довго і так важко нас не хочуть прийняти в Європейську унію. Тому що буде дуже важкий колапс, тому що буде дуже великі страйки, особливо сільськогосподарських виробників. Тому, ну, будьмо щирі, вони думають за свою кишеню. Їх більше поки що нічого не цікавить. Давайте поговоримо про політичні процеси в Європі. Це теж дуже цікаво. От сьогодні ми в новинах розповідали про те, що у Німеччині пройшов велетенський мітинг проти політичної сили, яка називається «Альтернатива для Німеччини». Фашистська, ну, ідеологія, напівфашистська ідеологія цієї політичної сили підтримують Путіна, підтримують анексію Криму, підтримують виселення мігрантів із Німеччини, виселення людей, які отримали притулок у Німеччині і так далі. Ну, бачите, з якими гаслами. Німці реально бояться повернення цієї, ну, такої ідеології в свою країну. Вони досить довго вигрібали і вихаркували Гітлера із своєї історії, із своїх голів, із своїх родин і так далі. І от Німеччина знову йде по другому колу. Як ви це сприймаєте? І наскільки, на вашу думку, великі ризики, що такі крайні праві партії будуть приходити до влади? Пані Ларисо, тут проблема Німеччини в тому, що так звані старі консерватори або старі праві, ХДС, ХСС, настільки знівельовані, зауважте, що їхній блок – це багаторічне керування Німеччиною. Це є Меркель. Уявляєте, наскільки вона була близька з Путіним? Тобто, враховуючи те, що класичні консерватори настільки полівіли, залібералізувалися і співпрацювали з Путіним, що не дивина, що така кількість пропутінських партійок, скажімо так, почала виникати. Враховуючи те, що глобалізм перестав бути тою ідеологією, яку, скажімо так, просували в маси, і вона вимерла, враховуючи те, що ковід показав. Навіть ковід показав, що глобалізм давно вже вмирає. Тобто всі почали закриватися. Що є по Німеччині? Сьогодні на тлі от цього
такого надто пропутінського умовного і з лівізованого класичного починають утворюватись нові партії. Класичні нові консервативні партії, консервативно-ліберальні партії. І зараз оце колишні старі ХДС, ХСС, вони будуть мати нові, з них будуть творитися нові праві класичні німецькі партії. Тому я не вбачаю великої проблеми от в цьому, скажімо, як пропутінській організації. Не буде Путіна, не буде цих організацій, не буде фінансування. Методичка по недопущенню к власти Трампа звучить следующим образом. Он дружит со всеми мировыми диктаторами, дружит с Путиным, дружит он с Кимом, дружит он с Си. Значит, с Путиным воевать не захочет.